Не кожна країна в світі володіє атомними блоками. 2004 рік був напружений, складний, і мені довелося в складі колективу електричного цеху приймати активну участь у пуску другого енергоблоку. У 2004 році Україна довела всьому світові, що має статус держави не тільки такої, що володіє атомними блоками, а й активно їх розвиває. Я впевнений, що найближчим часом з'являться нові енергоблоки, які зміцнять незалежність нашої України.